Вечір добрий. Новини на каналі «Події факт». Актуальні коментарі викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. Вердикт ЧПК. Чи зникнуть черкаські ковбаси з полиць магазинів? Феміда ухвалила остаточне рішення у скандальній справі. І чому зволікає Феміда? 4,5 роки у неволі Олександр Єременко чекає на справедливе рішення суду. У зоні ризику Ірклівські болота. Спека і необачні відпочивальники – найбільша загроза черкаським торф'яникам. Нота бена від вогнеборців. Прихватизована слава. Вони були окрасою Черкас. Куди поділися митецькі витвори Фізера і хто нажився на чужій праці? І тепер про ці та інші теми докладніше. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вимагає невідкладно розпочати карні провадження про бездіяльність влади на місцях в окремих регіонах під час оформлення житлових субсидій. Про це він повідомив на засіданні антикризового енергетичного штабу. При цьому високопосадовець зазначив, уряд щотижня аналізуватиме субсидії, які надаються громадянам України. Арсеній Яценюк заявив, що вважає неналежний рівень призначення житлових субсидій населенню органами місцевого самоврядування політичною диверсією проти громадян України. Це є диверсія проти громадян країни. Коли людям приходить платіжка на 1000 гривень, з яких 500-800 повинні компенсовуватися державою, але людям брешуть, умишно їх відмовляють від оформлення субсидії і витягують з кишені українців фактично 1000 гривень, які держава дала, але органи місцевої влади просто відмовляються оформляти ці субсидії. Просто людей лякають, то якимись штрафами, то вилученням майна. Тобто це йде політична диверсія проти громадян країни. Стало відомо, чи зникнуть ковбаси ЧПК з полиць магазинів. Відбувся черговий суд між Альфа-банком та Черкаською продовольчою компанією. Після кількох програних справ та виграної апеляції черкасці захищалися у Вищому господарському суді України. Врахувавши всі обставини справи, суд виніс остаточне рішення. Подробиці у сюжеті. Черговий раз Альфа-банк та ЧПК зустрілися у залі суду. У них за плечима уже більше 5 судів різних інстанцій. Нині, чи бути черкаським продовольцем, вирішує Вищий господарський суд України. Підприємство на свій день працююче, люди, 750 чоловік, отримують зарплату. Те, що колись не допустили їх, підприємство пищевої промисловості, це ковбасне виробництво. Ви знаєте, мабуть, на сьогоднішній день африканська чума везде по Україні. Допуск тільки по санітарним книжкам, тільки на території. Черкасці вкотре розповіли про всі обставини справи, а ще додали інформацію про 2 рейдерські захоплення підприємства. Вони переконані, правда на їхньому боці. Підтримую повністю позицію генерального директора, вважаю законною та обґрунтованою винесене з дотриманням норм матеріального та процесуального права постанову Київського апеляційного господарського суду, якою було скасовано постанову господарського суду Черкаської області від 30 квітня та ухвалу цього ж суду від 29 квітня. Касаційні скарги касаторів вважаємо такими, що не підлягають до задоволення. Черкасці відстоювали не просто бізнес, а одне з найбільших підприємств області. Представники ЧПК повідомили, за час, відколи їм виносили вирок ліквідувати, компанія жодного дня не простоювала. І всі 750 працівників мали роботу і отримували зарплату. Це найбільш резонансна справа для регіону і, мабуть, для України, яка була в цьому році. Дійсно, було 2 спроби рейдерського захоплення. І з цього приводу виступав сам губернатор, сказав, що рейдерство буде не допущено, і ми за робочі місця, щоб вони зберігалися, у нас 750 працюючих на підприємстві. Підприємство не зупинилося на жоден день, не зупинилося і працює сьогодні. Після довгого розгляду судді винесли рішення – продукція ЧПК з полиць магазинів не зникне. Касаційні скарги публічного акціонерного товариства «Альфа-Банк» до ліквідатора товариства Левченка та Лепетровна залишити без задоволення. Постанову Київського апеляційного суду в справі від 18 червня 2015 року залишити без змін. Тож найближчим часом підприємство не ліквідують, проте у власників клопоту не поменшає. Вони мають знайти інвестора, аби підприємство було платоспроможним і утрималось на плаву. Яна Вимиренко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин. 4,5 роки під вартою у неволі Олександр Єременко чекає на справедливе рішення суду. Його звинуватили в тяжкому злочині на підставі вибитих у нього зізнань. Суд першої інстанції виніс 3 обвинувальні вироки у справі Єременка. 2 з них апеляція скасувала за недостатністю доказів. Чому затримується Феміда – дивіться далі.
Мы этого сейчас прикупаем, мне даже чужий паспорт в карман вложили уже, все. То есть мы тебе сейчас ведем, везем, то есть расстреливаем, сейчас тебя закопаем, да и все. То есть никому ты не нужен. Потом самое пристрастно допитывали током. Це лише квіточки з того, що пережив у міліції, розповідає Олександр. Так під моральним та фізичним тиском підписав фіктивне зізнання. Цей документ поклали в основу доказів його нібито вини. Більше 4 років тому, морозної зимової ночі, дорогою з чергової зміни на підприємстві, він виявив в безлюдному місті побитого чоловіка. Намагався допомогти йому. Лікарі не змогли врятувати постраждалого, а Єременка за кілька днів затримали за звинуваченням у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Рідні та знайомі не вірять, що Олександр здатен на таке. Він не раз рятував чуже життя. Ще коли були маленькими хлопчиками, бігали. У мене був друг, з яким, в принципі, стали братами після цього. І він провалився під лід, я не розгубився. Допоміг йому вилізти з-під льоду, спадав йому руку. Мама Олександра боїться, що сина змусять відповідати за чужий гріх. Після одного з чергових засідань жінка втратила свідомість. Попри обвинувачення у тяжкому злочині, Олександр не втратив віри у справедливість. Каже, якби знову потрібна була його допомога, попри усе не вагався би. Звісно, допоможу, ніколи не відвернуся. Ні, не зневірився. Я зневірився трішки в правосуддя. Двічі апеляційний суд області скасовував обвинувальні вироки першої інстанції за недостатністю доказів вини Олександра. Останній розгляд призупинили на час розслідування прокуратурою області застосування незаконних методів слідства працівниками міліції до Єременка. Слідчі, місяцями не провівши жодної слідчої дії, затягували розслідування. Двічі провадження закривали. Лише після скарг захисника потерпілого слідчий суддя, а за ним і процесуальний прокурор, скасували постанови про закриття. Враховуючи те, що слідство слідчим проводилося неефективно, наразі вирішується питання про притягнення останнього до дисциплінарної відповідальності. На даний час слідство триває, вживаються заходи, спрямовані на повне всебічне і небережне дослідження всіх обставин справи та прийняття законного рішення. У свою чергу Придніпровський райсуд задовольнив скаргу адвоката Єременка на бездіяльність слідчого прокуратури і зобов'язав прокуратуру до кінця вересня належно провести розслідування. З метою запобігання порушення прав Єременка вважає за необхідне визначити строк для проведення слідчих дій. Запропонований адвокатом 40-30 днів вважає недостатнім, а тому вважає їх збільшити до 30.09.2015 року. За таких обставин слідчий суддя встановлює бездіяльність слідчого, яка полягає на здійсненні процесуальних дій, які він зобов'язаний чинити у визначений срок. Результати об'єктивного і фахового розслідування дадуть змогу нарешті апеляційній інстанції винести законне рішення у справі, яка перебуває на контролі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Суд фактично виніс сьогодні законне рішення, визначив слідчому, що він має зробити цю роботу в конкретний термін. При цьому це фактично виходило з необхідності виконання слідчих дій, які з'являлися саме мною як представником потерпілого, при тому який, як по даній справі, знаходиться в СІЗО і сам не може сприяти цьому. Фактично, виходячи з положень статті 19 Конституції України, всі посадові особи, державні тим паче, мають виконувати закон. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Олександр Швець, Черкаська служба новин. Обережно торф'яника, рятувальники закликають черкащан бути обачними на відпочинку, не смітити. І найголовніше – не залишати недопалки. Непогашене вогнище чи навіть покинута склянка може стати причиною торф'яних пожеж. У зоні найбільшого ризику на Черкащині – Ірклієвські болота. Головний рятувальник Ірдиня Анатолій Вдовиченко показує свою підзвітну територію торф'яників. Каже, від березня до кінця листопада пожежники працюють у посиленому режимі. У будь-який момент може статися займання торф'яників. Торф має свойство, коли ти її заливаєш водою і вимиваєш, і залишається де-небудь хоча б жарина, він по-любому знову відбудеться загорання. Це архівне відео минулорічних пожеж. Залишений недопалок, вогнище чи навіть скляна пляшка може стати причиною катастрофи. Якщо вчасно не розпочати гасіння, може статися біда. Від початку 2015 року ірдинські рятувальники вже тричі ліквідували займання торфовищ. На це витрачають чимало часу, людських та фінансових ресурсів.
Ситуацію ми постійно держимо під контролем, тобто два рази на неділю я об'їжджаю торфомасиви і контролюю ситуацію. При перших займаннях ми негайно реагуємо, виїжджаємо і тушимо торф'яники. Винуватцями торфових пожеж стають люди. Рибалки, мисливці чи відпочивальники своїми необдуманими діями створюють умови для масштабних загорань. Андрій Хижняк за час багаторічної роботи рятувальником гасив чимало таких пожеж. Він з настороженістю чекає відкриття мисливського сезону на Черкащині. Мисливці під час полювання розпалюють багаття, залишають їх без нагляду, і потім це багаття розповсюджується на суху рослинність і потім з цього загораються торфополя. І ці торфовища потім дуже важко погасити, і цих очагів дуже багато. То закликає мисливців в період полювання бути обережними з поводженням з вогнем, не залишати багаття без нагляду. У зоні ризику пожеж – торф'яні поклади від Мошин до Сміли. Це понад 4 тисячі гектарів протяжністю щонайменше 22 кілометри. Рятувальники закликають черкащан бути обачними на природі, дотримуватись правил пожежної безпеки. Інакше трагедії не уникнути. Юлія Перпленко, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин. У Шполі на території приватного домоволодіння загорілася надвірна споруда. У результаті пожежі вогнем знищено покрівлю та перекриття споруди, а також дрова, що зберігалися всередині. Спільними зусиллями рятувальників Шполянської пожежно-рятувальної частини та добровільної пожежної команди елеватора пожежу було ліквідовано. Рятувальникам також вдалося запобігти поширенню вогню на поруч розташований житловий будинок. До пожежі призвело коротке замикання електропроводки. Концентрація шкідливих речовин у повітрі Черкасу кілька разів перевищує норму. Про це повідомляє Черкаський обласний центр з гідрометеорології. За повідомленням начальника установи, у липні атмосфера над Черкасами забруднилася аміаком, пилом, діоксидом азоту та формальдегідом. Відповідно до результатів досліджень, в середньому концентрація аміаку перевищує норму в півтора і майже два рази. Пил труїть черкащан сильніше – в 1,3 рази, а формальдегід погіршуватиме дихання майже втричі. Найбільш чутливі до нього діти та люди, хворі на астму. Тому, зважаючи на те, що спекотна погода сприяє накопиченню в атмосфері вище перерахованих речовин, лікарі радять їхати за місто та більше бувати на природі. Нелегка доля вареника. Скульптура козака з національною стравою 7 років прикрашала центр Черкас. Два роки тому її прибрали, розділивши на окремі частини. Де тепер стоїть вареник та в якому стані витвір заслуженого художника України – відповідь у сюжеті Олесі Омельченко. Колишній директор підприємства «Черкаси Турист» Микола Петренко пригадує, як за його керівництва Росава встановила скульптуру козака з варениками. Тоді, у 2006-му, слава черкаського вареника поширилася далеко за межі України. Шкодує, що його наступники прибрали скульптури з центру міста. Усім подають люди. І до цього часу пройшло вже багато років. А люди приїжджають, шукають цей пам'ятник. От позавчора і поляки були в Черкасах. Вони по інтернету знають, що в Черкасах, саме на вулиці Фрунзе, там біля бувшої готелі Росава, цей пам'ятник шукають, його немає. Ще два роки тому тут стояла окраса міста – скульптура козака з діжкою вареників, а поруч із ним – композиція «Берегиня» – втілення української жіночності. У 2013 році будівлю готелю «Росава» передали апеляційному суду. Виїжджаючи, підприємство «Черкаси Турист» скульптури демонтувало. Куди поділи художні пам'ятки, спершу було невідомо. Про демонтаж скульптур козака і дівчини Дарини не попередили навіть їхнього автора – заслуженого художника України Івана Фізера. Митець знайшов свої діти ще згодом на території одного із готельно-ресторанних комплексів «Черкас». Жахнувся. Керамічні витвори перевозили невміло, тому завдали їм значних пошкоджень. Їх намагалися реставрувати самотужки, однак художню довершеність композицій уже не відновити. Те, що вони захотіли зберегти, це добре, але ж треба було попросити, треба було зістикуватися, і я б їм змонтував так, як потрібно, і все було в порядку, і вони б задоволені були, і я б міг продовжувати бути автором. А зараз я просто сказав, що моє прізвище не називати, тому що я не можу підписатися під тим, що вони там змонтували.
Скульптури комплексу продали. Про це свідчить відповідна угода. Однак пам'ятки лишилися на балансі підприємства «Черкаси Турист». Гроші від продажу в касу установи не надходили. Про незаконність продажу повідомляє нове керівництво підприємства. Вони дійсно продали. Я їздив туди, дивився на цього радника і дівчину. От, вони продані. Але баланс не зняті. Олеся Омельченко, Олександр Швець, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин. Кількість велосипедистів на Черкащині зростає рік від року. Бути велосипедистом – це корисно. Для здоров'я зручно, а віднедавна і престижно. Одночасно зростає кількість крадіжок цього транспортного засобу. Втім, велосипедні справи у більшості випадків не розкривають, що спонукає злочинців до зухвалої діяльності. Чи можливо вберегти свого довколісно від них? Далі у сюжеті. Черкаська художниця Тетяна Черевань любить велопрогулянки. Днями у її чоловіка з під'їзду двоколісного викрали. Втрату переживають достатньо болісно, не кажучи вже про матеріальні збитки. Зазначають, заходами безпеки ніколи не нехтували, але зловмисники замок зламали. Виходжу на вулицю, а в нас, як тільки відкриваєш двері, ми на третьому поверсі живемо, відкриваєш двері і стоїть причеплений на замок, такий сильний, добрий замок, там, як кажуть, в магазині півгодини його різати. Але бачу, нема ровера, подзвонила Сергію, він каже, не питай мене таке, я не здавав його на ремонт. Заяви громадян про крадіжки двоколісних отримують часто, кажуть у міліції. Тому радять велосипедистам не заощаджувати на засобах безпеки. Ідеально просити когось наглядати за ним на час відсутності власника. Крадіїв, які скоюють злочин, вони шукають спосіб легкої наживи. Якщо вони бачать, що велосипед стоїть, наприклад, не пристегнутий і немає ніколи навколо, вони цим використовують цей момент і скоюють крадіжку. Якщо велосипедист змушений залишити ровера без нагляду, замок обов'язковий. І він має бути надійним. Звісно, крадії з ним впораються. Однак заблокування механізму зловмисника на деякий час затримає, а той допоможе запобігти злочину. Если замок 1,80 м длиной, пристегнуть два колеса можно без проблем. И опять же застегнуть его к столбу, к велопарковке, если она есть, там, где она есть. Есть помимо тросовых замков, есть еще цепные. Это немножко другая категория. Этот замок тяжелее, этот замок идет уже конкретно с калеными звеньями. Жоден замок не захистить від крадіжки 100%. Та блокування одночасно двох коліс підвищує ступінь захисту ровера. Адже трапляються випадки, коли злодії забирають велосипед, відкрутивши замкнуте колесо. Тому варто комбінувати різні захисні механізми, встановити велосигналізацію. Тут потрібно продіти через раму, тому що віддільно не утащили віддільно то чи інше. Ну і опять же зацепили через колесо, да, і зафіксували. Олеся Омельченко, Олександр Таран, Черкаська служба новин. У черкаських тролейбусах від сьогодні є Wi-Fi. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук член наглядової ради при КП «Черкаси Електротранс» Валерій Мироненко. Вже встановлено і працює обладнання на трьох рогатих, на черзі ще три тролейбуси. Курсуватимуть вони різними маршрутами – це 10-й, 7-й, 7-й А, 1-й, 1-й А та на спецрейсах до Азоту. Профінансував роботи один із національних операторів зв'язку. Усім, хто вирішить проїхатися рогатим транспортом, варто знати найкращий інтернет біля кабіни водія. Сьогодні це вся інформація. Прикмети часу у випусках ЧСН о 16, 19, о пів на 10 вечора. Далі про спорт і погоду. До зустрічі завтра в цей самий час. Мої вітання, новини спорту. Журналісти ЧСН «Спорт» готові ознайомити вас із подіями у черкаському спорті. Черкаський «Дніпро» зіграв з дублерами. На полі центрального стадіону місцева команда відіграла контрольний поєдинок. Мета зустрічі – ігрова практика для найближчого резерву та підготовка до наступних матчів. Отримали користь від гри дублери «Дніпра». Молода команда виступає у чемпіонаті області і готується до другого кола. Втім, нав'язати конкуренцію основі футболісти не зуміли. Навіть резервний
Збройний склад Черкаського Дніпра повністю переважав свого суперника. Перевагу команда втілила у забитий гол ще на 14-й хвилині, відзначився Антон Вакуленко. Ще до перерви дублери відігралися, проте клас основи дався в знаки у другому таймі. До кінця гри команда забила другий гол і довела зустріч до логічної перемоги. У підсумку 2-1. Черкаський Дніпро з позитивом налаштований на наступний матч чемпіонату. Вже 8 серпня дніпряни зіграють із зіркою. У Черкасах змагалися регбісти. В 6-й обласний центр прийняв відкритий кубок Черкас із пляжного регбі. На місцевому піску змагалися команди з Черкас, Сміли, Кременчуга та Києва. За матчами жорсткого та безкомпромісного спорту спостерігав наш Максим Гаптар. Штовханина, удари, падіння, боротьба – все це про регбі, спорт для справжніх чоловіків. Традиційний відкритий кубок Черкас із пляжного регбі проходить в обласному центрі 6-й раз. Протягом дня на піску живчик арени кремезні та широкі хлопці змагалися між собою. Цьогоріч за кубок Черкас боролося 5 колективів. Традиційні фаворити – регбісти зі Сміли. Саме з цього міста бере початок історія регбі на Черкащині. 7 років назад я привіз на Черкащину цей м'яч. Регбійний м'яч, і він прижився. І те, що в Черкасах, це взагалі унікальна ситуація, де в Черкасах виросло просто за счет ентузіастів, людей, яким дійсно сподобався цей вид спорту, вони організувались і зараз мають команду. Я хочу сказати, що в Україні ніде такого прецеденту не було. Пляжне регбі не має особливих відмінностей від традиційного. У пляжному беруть участь команди по 5 осіб. Головне правило регбі – гравці кожної з команд, передаючи м'яч один одному виключно назад, намагаються занести його в залікову зону. Традиційних воріт у пляжному регбі немає. Значно спрощене і підрахування очок. Так, за кожне взяття залікової зони команда отримує одне очко. Попри постійні контакти та удари, для спортсменів це буденне явище. Регбі стало для мене чимось обыденным, но когда вспоминаю, почему я начал этим заниматься, это прежде всего тем, что преодоление себя, где-то что-то каким-то ребятам бывает неудобно, больно, контакты, там, ну, это все командная игра, то есть мы находимся друг с другом, общаемся не только на поле, мы общаемся вне поля, мы друзья. За підсумками ігрового дня володарем Кубка Черкас став «Бастіон». Кременчуцька команда виграла усі свої матчі і вдруге поспіль тріумфувала на турнірі. Срібло та бронза дісталося двом командам зі Сміли. Черкаські регбісти фінішували четвертими. Ми приїжджаємо в Черкас вже 4-й рік підряд. Вважаємо цей турнір традиційним для себе. У нас в календарі нашого участі в турнірах України стоїть особняком, тому що це один із перших турнірів, в якому ми участвували. Мы поэтому здесь, мы в прошлом году выиграли и хотим в этом году выиграть и защитить свой титул. Кубок Черкас із пляжного регбі пройде і наступного року. У планах організаторів зробити цей турнір міжнародним. Максим Гаптар, Томас Горозія, ЧСН Спорт. Уманські судномоделісти з нагородами всеукраїнських змагань. Днями у Києві відбувся турнір із судномодельного спорту у категорії швидкісних радіокерованих моделей. У змаганнях взяли участь 11 команд із низки областей. Команда Черкаської області у груповому заліку посіла друге місце. У класах моделей «Еко-Тім Міні» та «Ф3М Юніори» призові місця вибороли Євген Бондар, Сергій Велетнюк та Шейх Абдін Валід. На цьому ЧСН Спорт прощається з вами. Дякуємо за увагу, слідкуйте за своїм здоров'ям та не забувайте займатися фізичною активністю. На все добре, побачимось!